Розкажіть, що у вас за останню добу, як виглядає ситуація? Ну, якщо в двох словах, то постійні арт-дуелі, то наша арта працює, що російська, більше так іде, поїде вколо сірої зони, хоча, знову ж таки, повторюся, сьогодні на Запоріжжі це доволі таке умовне поняття, зона. Ми намагаємося і робимо це, проталкувати таплі ворога з займаних позицій. Дуже це складно, бо вони там укріпилися добряче. Росіяни пробують ходити в контратаки, але теж їм то не вдається, тому що наші теж дуже добре там тримають оборону, не дають йому рухатися. Ну, на загал так. Більше акцент змістився на артилерійські дуелі. А є відчуття, що в них побільшало, як то кажуть, снарядів, бо була ж напередодні інформація, що і північнокорейські демократи їм якісь там щось возять поїздами, ще щось припливало в великій кількості в тимчасово окупований Маріуполь в порт. Ну от, в принципі, як ви відчуваєте, так само луплять, мають дефіцит БК і снарядів, чи навпаки в них побільшало? Ну, коли снаряди прилітають нам на голову, там не написано, з якої країни. Ні, там це написано... зрозуміло, але по інтенсивності. Інтенсивність не спадає, інтенсивність постійно йде, вони працюють від АГСів, мінометів, самоходок, танчиків. Грати це взагалі само собою, вони заряджають їх ближче до ночі і потім десь одразу... після опівночі починають ними відпрацьовувати, плюс танки, бронетехніка їхня, постійно вони ведуть обстріл. Вони беруть кількістю і валом, а наші працюють дальністю і точністю за рахунок допомоги аеророзвідки. Пане Костянтине, розкажіть, будь ласка, про те, чи вони залишаються на тих позиціях, які зайняли, чи, можливо, спостерігаєте якісь рухи, так? Якісь нові місця вони займають, можливо, прощупуючи ґрунт, чи думаючи про якісь нові напрямки, про якісь нові гострі точки на лінії фронту? Ну, вони пробують ходити в контратаки, відбити свої позиції. Вони ж тут втратили деяких. Пробують там відбити опорні пункти, якісь окопи, але заходячи туди, навіть якщо наближаючись, то напаруються на подарунки від наших таперів. Хоча для об'єктивності наші, коли вибивають росіян з певних позицій, теж там дуже часто напаруються на подарунки таперів. У них тут стає декілька таких досвідчених інженерно-саперних підрозділів, які залишають багато різних хитромудрих подарунків в лапках нашим, коли відступають зі своїх позицій. Хотів, власне, розпитати, бо ми щойно говорили з бійцями на Східному фронті, там ближче до північних кордонів, там вже дощі лиють. Там вже холод прийшов на Донецьку, наприклад, і Харківську ділянки фронту. Як у вас зараз погодні умови? Ще дозволяють просуватися техніці, чи це вже ризиковано? Ну, погода вносить свої корективи, у нас дощить і тумани бувають. Це і в плюс, і в мінус, в залежності від ситуації. І нам буває на руку грає, буває росіянам грає, буває... На цьому тижні був випадок, наші використали погодні умови для наступу, і росіян, скажімо так, це трошки, звісно, у них там паніка була, вони не очікували. Від цього це зіграло плюс, хоча і вони це теж вміло використовували. Пане Костянтине, щодо Василівки, неподалік зовсім от від Дніпра, від Кам'янського і на південь. Що там зараз відбувається? Чи є там скупчення росіян, готових відбивати якісь потенційні атаки? Ну, скупчення, звісно, є, тому що якщо ми говоримо про саму Василівку, це великий такий адміністративний, логістичний, транзитний центр. Раз, по-друге, у них там їхні військові, ну, госпіталя, це громко сказано, знаходяться. І там є певні особливості місцевості, за які вони будуть чіплятися, для того, щоб тримати загалом свою лінію оборони.
Наскільки от, власне, зараз виглядає оця ситуація, що Токмак будуть перетворювати, не знаю, там, на суперукріпрайон, наскільки вони розглядають це, що це може трапитися от-от? Тобто ми розуміємо, що кожен метр землі замінованої на цьому... На цій ділянці фронту є небезпечний, тут не будеш кавалерійським наскоком, але в принципі це вже ж до Токмака, як то кажуть, якщо правильно підняти дрона, то добре навіть можна фотку зробити. Так це в принципі, що там діється в тому напрямку? До Токмака вже регулярно долітає, достає наша артилерія, раз. Uh-huh. По-друге, мені б дуже було цікаво почути тих коментаторів, які обіцяли 15 вересня вже звільнити Токмак, виступаючи в ефірі українського телебачення, безпідставно даючи такі прогнози свої дивані. Два, по-третє, нагнали вони туди купу техніки і теж тому, що Токмак для них дуже важливий і військовий, і транзитний, і медичний, і адміністративний центр. Там багато чого стоїть. А мінування, те, що ви сказали, да, вони продовжують постійно мінувати і вручну, і за допомогою спеціалізованої техніки. Ну це, що ми говоримо про, грубо кажучи, наземне мінування, а за допомогою FPV-дронів вони постійно мінують з неба, сиплять і нам на голову, і нашим штурмовим піхотинцям, і по техніці наші теж скиди роблять постійно. Чи достатньо, розумію, що питання, можливо, трохи смішно звучить, бо ніколи дронів не є достатньо, завжди може бути більше і краще. Але чи хоча б для паритету ви маєте достатню кількість дронів, щоб їх використовувати і для розвідки, і для нанесення ударів по ворогу? Не вистачає, тому що постійно збільшується інтенсивність їх використання, раз. По-друге, росіяни роблять висновки з бойових дій 2, вони вживають заходи для протидії нашим дронам, їм постійно підвозять відповідно всю цю техніку для протидії, тому надалі це буде посилюватися, але ж знову ж таки скажу, щоб ми мали цілісну картину, що постачання дронів – це ще півділа, ще треба людей навчити на них працювати. Як я особисто не вмію ним керувати, то толку мені від того дрона давати, тому то треба і фахівців готувати, щоб вони вміло використовували, знову ж таки, в умовах радіоелектронної боротьби російської, їхніх всіх цих протидронових заходів і так далі. Ну, не секрет, пане Костянтине, що в них, по-перше, збільшилася кількість цих FPV-дронів по всій лінії фронту. Нам всюди розповідають, і це і на півдні, і на сході виглядає. А оскільки там фактично йде досить серйозна така ротація, ну, підходять нові резерви, що вони зразу мають велику кількість людей, які вміють літати тими ж самими FPV-дронами камікадзе. Тобто у них покращується бойова підготовка саме для от ось цієї діяльності на фронті – літати, бомбити, атакувати. Ну, вони постійно проводять тренування своїх оцих фахівців, те, що ми маємо можливість відслідковувати, їм постійно їхні волонтери підвозять ті дрони. Плюс, я ж казав, що минулого року вони на тимчасово окупованій території Запорізької області відкрили потужності з обслуговування і виробництва тих же самих комплектуючих для FPV-дронів. Тому у них там все це дуже серйозно поставлено. Не сказати, що на промишленну основу, але по-серйозному вони там і готуються, виробляють комплектуючі для них. Плюс вони, знову ж таки, для цілісності картини. Вони аналізують нашу систему протидронного захисту проти тих же ланцетів, вживають заходи, модернізують, тому не стоять на місці. Все дуже серйозно. Але і наші не стоять на місці, теж постійно змінюють і тактику, і там трошки покращують постачання з дронами. Ну, там є різні можливості в цьому плані. Пане Костянтине, що скажіть, будь ласка, яка техніка, що саме найбільше дошкуляє військовим саме на вашому відтинку? Гради – це найбільше, всякі ці РСЗВ, сонцепьоки, тут є багато від них шкоди, зокрема для бронетехніки нашої. Ну і всі ці самоходки, танки, якими вони обстрілюють, ті ж самі там броньовані машини, які підтримують їх під час контратак чи штурмових дій.
А вони, власне, ризикують підходити до нуля? Тому що на Куп'янському напрямку кажуть, що вони вже достатньо багато техніки втратили, тому не ризикують. Тобто підвозять піхоту, але на нуль техніку не виводять, бо знають, що її можуть знищити артою нашою. Так, а у вас як це виглядає? Ні, ну звісно, ризикують, коли вони ходять контратаки. Контратака – це завжди ризик, можна втратити. Хочемо допитати про підготовку до зими. Чи вже маєте все необхідне? Холоди почалися, сніг може зненацька випасти, як Пилип з Конопель, в будь-який момент. Одяг, взуття, техніка – те, що вам потрібне саме на холодну пору року. Ви так цікаво сказали допитати. Допитують ФСБшники. Давайте краще розпитати. Будемо розпитати, гаразд. Да, стосовно підготовки до зими, готуємося і допомагаємо нашим хлопцям. Вже є потреба, як казав, що поступово переходимо в осінньо-зимовий період. Потреба в ліках протизастудні, протигрипозні, протисапліві всі ці засоби зігріваючі, по одягу і забезпеченню. Ну, ми добровольчі підрозділ, у нас трошки інша система постачання, але є там і потреби чисто побутові для тих хлопців, які перебувають безпосередньо на лінії зіткнення. На то працюємо з волонтерами, намагаємося з меценатами забезпечити всі ці потреби. Звісно, розуміючи те, що зима буде складна, важка і, можливо, навіть похлеще, ніж попередній зимовий період. А чому має бути важче, ніби вже ж частину ланцюжків замовлень поміняли, ніби і зміни в Міністерстві оборони, ніби і волонтери більш прицільно, більш точно закривають поставки, та? Чи важче? Досвід минулого року, тобто вже відомо, що потрібно, як працювати. Ну, та власне, чому має бути важче, розкажіть. Ну, я служу і кажу виключно про Запорізьку область, тут, де ми стоїмо, тому що у нас та зима була і той рік не настільки були активні бойові дії. В зв'язку з активізацією бойових дій, все і постійним рухом, у нас ж лінія зіткнення, вона хоч і більш-менш стабілізувалася, але постійно відбуваються рухи, активні бої, і стрілецькі, і артилерійські. Саме через це я і кажу, що ситуація буде змінюватися і буде похлеще, ніж минулої зими. Я виключно з цих міркувань кажу, і тим паче росіяни... Та, в бойовому розумінні, не в господарському. А я, до речі, хотів ще вас розпитати, це так само, знаю, ці місця загалом доводилося там мандрувати, дивляться, що наші, от просто якийсь челендж пішов, наші бійці почали викладати багато відео, як вони кажуть, про бойових Мікі Маусів, тобто величезна кількість гризунів, оце ж просто такий період, атакують і бліндажі, і полюють за продуктами, за всім, ну, тобто вони і в окопах, і в бліндажах викладають відео великої кількості гризунів, там хом'яків, миш і всього іншого. Як у вас? Ні, ну це, звісно, супутники солдата. Тут нічого ти з цим не зробиш. Якби різні бували ситуації. Ну що ж, ну є, нікуди від цього не дінемося. Треба прийняти як даність. Ну що, ну є таке все. Це як росіяни спробують вигризати територію, так гризуни пробують щось вигризти, поїсти, щось вкрасти, втягнути. Якби я можу лише розповісти історії наших хлопців, які таке казали, зранку прокидається на ньому купа мишей, поскидував їх та і пішов виконувати свою роботу. Знову ж таки, але це наші свободівці, які були не в Запорізькій області. Ми просто з ними спілкувалися. Вони то розповідали. А оті коти, які часто з військовими мешкають, якось бойові допомагають, котики? Та бойові котики якось допомагають вирішувати цю ситуацію, чи ви їх повідправляли на зиму грітися десь по теплих хатах, а потім на весну знов заберете? На лінії фронту кожен виконує свої поставлені задачі. Так, добре, щоб фіналізувати нашу розмову, просто скажіть, з точки зору постачання от таких найважливіших речей на
на фронт, це боєкомплекти. І раніше були на певних ділянках дефіцити, на інших все окей. Налагоджено все це на достатньо важкий воєнний період, про який ви нам кажете. Як з БК? Ну, постачання є, постачання працює, але знову ж таки, боєкомплекту ніколи не вистачає при тій інтенсивності бойових дій, яка є. Чого найбільше зараз бракує? Ви казали, що дронів не буває достатньо, зараз кажете про БК. Що от в першу чергу ви би просили, якби вам сказали озвучити? Так, нас слухають, дивляться, то так? Можна озвучити. Так, ну, по-перше, у нас є на Фейсбуці паблік «Легіон Свободи», де викладаються всі потреби і реквізити для донатів по технічному забезпеченню дрони і пікапи, запасні частини. А стосовно нетехнічно, я казав, це ліки, все, що для зими протипростудне, протизапальне, жаропонижаюче і так далі. І медикаменти, хто нас чує, хто нас дивиться, ви дізналися, що потрібно бійцям, чим можемо допомогти. Беремо на замітку і підтримуємо тих, хто нас захищає. Дякуємо вам, пане Костянтине, за те, що робите, за вашу службу, за те, що були з нами цього етеру. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи в етері «Еспресо» був.